або вже на відбірковому етапі у Парижі, адже ну, наші збірники теж туди поїдуть, аби виборювати ліцензії, і будемо сподіватися, що їм таки це до снаги. Наразі в нас жіноча категорія 61 кілограм. Йована Прекович з Сербії проти Гіани Лотфі з Єгипту. Звісно, що Гіана Лотфі – це супер-топ світового карате. Мені здається, що нема ще таких турнірів, яких би вона не вигравала. Лотфі зараз з червоним поясом. Надзвичайно прагматична і, на мій смак, доволі канонічна каратистка. Її кіхон, він не те, щоб дуже красивий, але він дуже правильний. Щодо її опонентки Йовани Прекович, то, ну, важко її називати фаворитом цієї дуелі і взагалі категорії. Проте сьогодні вона таки дісталася до фіналу, що вже, насправді, дуже і дуже суттєво. Не можна не говорити про цю категорію без контексту і українського сліду в ній. Звісно, я думаю, що ті, хто стежать за всіма подіями, розуміють, що у нас тут дуже і дуже солідне представництво. Тут є наша прекрасна і талановита Аніта Серьогіна, яка вже не одного разу доводила всім свій високий рівень. Вона є номером один в цій категорії з України, але їй в спину вже давно дихає Діана Шостак, українка, яка ставала чемпіонкою Європи серед молоді ще. І, в принципі, Діана Шостак дуже всіх приголомшила на останньому чемпіонаті України, що проходив у Харкові. Вона опустилася в категорії до 55 кілограмів і посіла перше місце, здолавши у фіналі Лі Кутерлюгу. Тому в контексті категорії 61 кілограм треба говорити про те, що перспектива в нас просто тут дивовижна. Тим часом минає в нас вже більше хвилини цієї дуелі. Гіана Лотфі отримує перше попередження по другій лінії за пасивність, так само, як її опонентка. В принципі, скільки я бачив поєдинків Гіани Лотфі, це завжди максимальний прагматизм. Це завжди відчуття того, що нічого не під контролем за перші дві хвилини, але при цьому за останню хвилину Лотфі доводить усім і все одразу, що вона може здобути одне очко, і цього буде достатньо для того, аби здолати опонентку, хто б там не був навпроти. Тим часом пропускає удар Гіана Лотфі, і попереду вже жінка із Сербії Прекович, Йована Прекович, четвертий номер рейтингу, і для неї ці поєдинки є також вкрай принципові, тому що за рахунок сьогоднішнього виходу до фіналу Йована Прекович, ну, певною мірою сенсаційно, але все ж таки здобуває олімпійську ліцензію. Гіана Лотфі вже, в принципі, давно її отримала, то не є якоїсь сенсації, а от Йована Прекович боролася практично до останнього етапу. Я відзначу, що для європейців ще буде один відбірковий турнір. Це чемпіонат Європи, що пройде у травні в Хорватії. І, звісно, що наша збірна теж туди відправиться, тому буде на що подивитися і за кого повболівати. Звісно, що цей турнір буде для нас таким лакмусом щодо того, наскільки готова українська збірна до і Олімпіади, і потенційного відбору в Парижі. Цей турнір не надто принциповий для нас в контексті здобуття ліцензій, але він дуже принциповий як шикарна перевірка своїх здібностей перед вкрай важливими подіями. Є запит на відеоперегляд з боку єгипетської сторони. Будемо дивитися цей епізод іще раз. Знову ж таки, я нагадую, що Гіана Лотфі – це неймовірний рівень прагматизму. Я думаю, що в своїх підробітках вона дозволяє собі там якісь гросмейстерські штучки, вона десь сідає за шахівницю і розкатує деякі дуелі і там. Настільки вона виважена, настільки вона стратегічно мислить. Опа. А це вже пахне сенсацією. Тому що це ще плюс 3 бали на користь представниці Сербії Йовани Прекович. Рахунок 4-0. Ну, побачимо, чи вистачить сьогодні прагматизму Гіани Лотфі. Позаяк дуже цікаво, тому що суперчемпіонка опиняється в дуже незручному становищі. Дуже. Звісно, що здобути сьогодні золото для Гіани Лотфі не є чимось вкрай принциповим, але і поступатися суперниці, яка нижче за тебе по рейтингу, я думаю, це неприємно.
Я думаю, що сербську знають не всі, але підказку 32 секунди зрозуміти, в принципі, можна. Підказують зараз Йовані Прекович, що, по суті, варто тільки протриматись до кінця, і все буде гаразд. Власне, попередження по першій лінії для представниці Сербії мається на увазі, що трішки перевищила рівень контакту Йована Прекович. Діана Лотфі пресингує, але бракує тих дій, за які дають оцінку. За пресинг оцінку не дадуть. Лотфі продовжує наступати, але так дуже обережно. І тут є бал для сербської спортсменки. Як на мене, дуже чітко вона відпрацювала цей епізод. Дочекалася вона атаки з боку Діани Лотфі. Дочекалася, допоки вона випустить свою кулю. І вона прошмигне повз лоб Йовани Прекович. І після цього завдала свого ножового удару, який, власне, і ставить кінцівку у цій зустрічі. Ну і наостанок ще один бал теж на користь Йовани Прекович. І ви знаєте, це дуже гучна заявка на те, аби якомога краще проявити себе на Олімпійських іграх у Токіо. Йовані Прекович, адже вона тепер точно туди. І você acompanha mais uma final da Premier League de Lisboa aqui no Karatê com Café. Agradecemos a sua presença. Não esqueça, inscreva-se em nosso canal, dê um like, clique no sininho, compartilhe com os amigos e vamos para mais uma final. Agradecemos e inscreva-se!